Вітаю! В ефірі програма «Шах і мат», з вами Олена Федоренко. Як проходитиме великоднє богослужіння у Дніпрі та області? Якою буде комендантська година? Як курсуватиме громадський транспорт? Та чи зможуть віряни відвідати храми вночі? Про це та інше сьогодні будемо говорити впродовж ефірного часу. Починаємо вже за мить. Комендантську годину на Дніпропетровщині на Великдень не скасовуватимуть. Освятити Паски можна буде до та після неї. Про це повідомив очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Цими вихідними будемо відзначати Великдень. Я поважаю традиції кожної родини та бажання, з яким роками люди приходять до церкви на нічну службу. Але зараз маємо враховувати воєнні реалії. Наша область прифронтова, а ворог здатний на будь-що. Тому прийняли рішення не відміняти комендантську годину у Великодню ніч. Прошу всіх вірян та служителів церкви поставитись до такого рішення з розумінням, бо нині на першому місці життя та здоров'я наших громадян. Посилити заходи безпеки попросив і правоохоронців та рятувальників. Очільник Дніпропетровської ОВА також нагадав, у Дніпрі та Кам'янському районі комендантська година розпочнеться з опівночі, у Дніпровському, Криворізькому, Павлоградському, Новомосковському з 23:00, у Синельниківському з 22:00, усюди до 5:00 ранку. У громадах Нікопольського району час різниця з 21:00 або 22:00 до 4:00 ранку. У цей час виходити на вулицю заборонено. Як курсуватиме громадський транспорт у Дніпрі на Великдень та чи будуть створені додаткові маршрути у поминальні дні, про це повідомив головний спеціаліст Департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міськради Іван Васючков. На Великдень транспорт буде працювати у звичайному режимі, але година пік вона зміститься трошки раніше для того, щоб люди, які хочуть освятити, провести всі обряди, вони могли дістатися до церков. На помінальні дні, а саме 22 та 23 числа, з 8 по 15 годину у нас будуть додаткові маршрути, які будуть доїздати до кладовищ, а також подовжені маршрути, як, наприклад, 136, який буде доїжджати до Сурсько-Литовського кладовища. 24 числа, це понеділок, в такому режимі транспорт буде працювати з 8 до 14 годин. Повну інформацію можна буде дізнатися на Facebook або Instagram сторінки Департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради, або в телеграм-каналі Департаменту транспорту. Як пройде найочікуваніше свято для всіх християн? Про що варто пам'ятати, готуючись до свята, та чого не можна робити у День Світлого Христового Воскресіння? Про це і не тільки. Сьогодні будемо говорити впродовж ефірного часу, і я рада вітати усіх, хто до нас долучився. Гість нашої студії ієрей, настоятель Свято-Духівського храму Православної церкви України Іван Гальчишак. Добрий вечір. Доброго. Отче Іване, вітаємо вас в гостях у студії. Тож буквально вже цієї неділі ми будемо чути «Христос воскрес, воістину воскрес». Наскільки це свято має яке значення для вірян? Всім доброго вечора. Слава Ісусу Христу усім вірянам. В сьогоднішній день ми приходимо буквально іще за мить до найбільшого свята, яке в церкві називається «Свято над святами». І кожен вірянин у своєму житті повинен прийти у храм для того, щоб вшанувати пам'ять Світлого Христового Воскресіння. Також в сьогоднішній час хочу усіх вірян привітати із седмицею страсною, яка готує нас до цього свята. Тобто сам Ісус Христос переживав усі життєві свої шляхи, тобто свої випробування. І в сьогоднішній день в церкві вважається найскорботнішим у році. Наразі діє комендантська година. Як проходитимуть богослужіння у храмах Дніпра та області, зокрема у вашому храмі? В нас в церкві є церковна традиція, де ми
служимо завжди нічну службу Божу, тобто божественну літургію. Але зважаючи на теперішній час і присутність комендантської години, то ми переносимо всі богослужіння. Хто служить із вечора божественну літургію, там о 9-й годині вечора у суботу. А більшість храмів, які нашої православної церкви України, переносять на 6-ту годину ранку. Тобто всі люди можуть приходити вільно на богослужіння, на божественну літургію, щоб вшанувати це величне свято. Також можуть приходити і не тільки самі дорослі, а вже і з діточками. Тобто це вже буде день на вулиці, всі можуть приходити і разом приносити молитву Богові. Отже, Івано, хотілося б, щоб ви уточнили, все-таки от 15 квітня, так, коли будуть богослужіння, і 16 квітня, у кожному храмі по-різному, ви говорите, все ж, які це проміжки часу, якщо говорити про 15 квітня, суботу? 15 квітня у суботу була традиція, коли люди приходили Пасхи свої освячувати вечором у суботу. Чому і як це все взялося із часів більшовиків, коли християнство заборонялося, тобто віра у Бога засуджувалася владою. І люди потай таємно приходили до священників і освячували оці Пасхи для того, щоб наступний день у неділю вони могли святкувати, тобто щоб людей, бо людей дуже багато переслідували в той час. І ми повинні розуміти, що люди були залякані і потай, потаємно вони приходили до священника, де священник звершував свою безпосередню пастирську місію, іде і вислуховував людей. І це все відбувалося досить таки тривалий час. Тому ми повинні зараз, напевне, радіти тому, що в нас яка ситуація зараз, коли влада на стороні Української православної церкви. Тому ми всіх закликаємо приходити так, як воно є зазначено, щоб люди вже немає потреби в суботу приходити на богослужіння і освячувати Пасхи, тому що часи вже ці минули, і ми можемо вільно приходити у свої храми. Але всіх вірян ми закликаємо, щоб вони приходили до храму у зазначений час. Тобто, зважайте усі, що переносяться божественні літургії, тобто нічна служба відміняється. Тобто залишитися на нічне богослужіння ніхто не може у будь-якому випадку? Ні. В нас є норми комендантської години, яка нам зазначає, що ми повинні дотримуватися також і закону. Я нагадаю, номер нашої студії 068-123-4854. Ви можете долучатися до розмови, писати нам у Viber, і наприкінці програми наш гість обов'язково на них відповість. Отже, Іване, якщо під час богослужіння лунатиме тривога, буде загроза ракетних ударів? Ми закликаємо всіх своїх вірян, щоб вони були відповідальними перед своїм життям і життям близьких, які оточують людей. Тобто ми повинні розуміти, що є загроза. Допустимо, якщо б лунала тривога або ракетні удари, або була б така загроза, ми повинні відповідальністю відноситися. Тобто ми повинні зберігати своє життя, бо і Христос нам каже, що ми повинні найдорожче, що є у нашому житті, це є ми самі, це є наше життя. І ми повинні його зберігати любим чином. Тобто ми повинні, навіть коли під час божественної літургії лунатиме тривога або буде загроза, ми повинні спускатися у укриття і шукати їх. Безліч храмів є у нас по місту, по області, біля яких є зазначені укриття. Тобто люди можуть спускатися туди. Були навіть і випадки, коли під час божественної літургії люди спускалися у підвал і там уже продовжували божественну літургію. Тобто ми повинні з відповідальністю ставитися до того, що може загрожувати нашому життю. Тому що ворог є дуже сильно підступним. Ми бачили приклади, коли нещодавно
тільки. Це було у нас свято, Старий Новий рік Василія Великого. І близько 2-ї години обіду влучила ракета у нас на набережній Перемоги у будинок. І це був вихідний день, люди перебували вдома. Тобто ми повинні розуміти, що зараз тривоги зменшилися, але на свята напруга може... У такі дні треба бути особливо уважним. У святкові дні, тому що ворог може готувати провокації, бо ми зараз бачимо, знаєте, як в народі кажуть, затишшя перед бурею. Тобто зменшилася кількість повітряних тривог, зменшилася і внутрішня тривога у людей. І люди повинні відчути свою ж відповідальність, що коли є небезпека, під час небезпеки повинні люди ховатись і захищати перш за все своє життя і своїх близьких та рідних. До якої церкви йти освячувати Великодній кошик? Адже ми знаємо, що багато храмів у Дніпрі та області, більша їх частина, так, належать до Української православної церкви Московського патріархату. І зараз багато точиться дискусій з цього приводу. Ми, Православна церква України, із благословення владики нашого високопреосвященнішого Симеона, архієпископа Дніпровського та Січеславського, будемо освячувати Пасхи. В кожному храмі є свій зазначуваний час. Тобто люди можуть приходити у будь-який храм, але повинні розуміти, як відрізнити той храм від, чи він Московського патріархату, чи він Православної церкви України. От як людині відрізнити? Я перепрошую, ми запитали у дніпрян, як вони будуть святкувати, чи планують іти до храмів, і, власне, чи є у них чітке розуміння, яка церква, який храм належить саме до Православної церкви України. Давайте подивимося, а потім обговоримо. Великдень – це одне з найбільших православних свят, і для моєї сім'ї це також велике свято, це щось світле, пов'язане з дитинством, його ми завжди відмічали всією сім'єю, і цього року також винятку не буде. Будемо святкувати і підемо до церкви, але, скоріш за все, це буде в суботу, тому що зараз така безпекова ситуація не дуже в країні добра, і вночі на богослужіння, звичайно, ми не підемо. Освячувати пасхальний кошик в Православній церкві України чи в Українській Православній церкві Московського патріархату. Для вас це має значення? У цьому році має значення. Раніше я взагалі різниці особливо не робила і не знала, але у зв'язку з повномасштабною війною зараз її дуже відчуваю, тому будемо йти в церкву Українського патріархату. Зазвичай ми святкуємо у родинному колі, їздимо до родичів. Пасху традиційно ми ходимо святити до храму. Це крашенки у нас у корзині та пасхальний рулет. Взагалі ми кожного року ходимо до Української православної церкви, тому ми не зраджуємо традиціям і кожного року ходимо до Українського патріархату. Воно то значення ніякого не має, але я от це завжди християнське своє на роботі. Завжди там свідчу. А взагалі, от ви володієте інформацією, які храми, які церкви у Дніпрі належать саме до Православної церкви України? Відомо вам про це? Ну, я знаю Софіївський, потім этот, я не пам'ятаю, як він називається, і ще там от в Діївці. Ой, насчет храма не знаю, буду маленька дитина дуже, якщо получиться. А от взагалі освячувати Великодній кошик в Православній церкві України чи в Українській православній центрі церкви України? Да. А чи знаєте ви у Дніпрі, де знаходяться церкви саме Православної церкви України? Ні, не знаю, ми з Нікополя приїхали, ми не з Дніпра. Ні, ми останні роки до храму не ходимо, бо ліньки, якщо чесно. А так, звісно, ми купимо пасочку, з'їмо, посидимо. З огляду на сьогоднішні події, все, що коїться у нас в країні, і не тільки в нашій, у сусідів наших, так сказати, я вважаю, що краще це наша українська церква, не Московський патріархат, а
Київський. Православне серце України, я знаю, от на Артема, или як вона зараз називається. Троїцька. Ні, Троїцька – це російська. На розі Шевченка. Це саме. Да, на розі Шевченка є, це вот, українська. Я хожу в парк Писаржевського. Вот, там церковь, храмчик небольшенький, деревянный, Сергія Радонежського. Вот я туди пойду. Там батюшка на русском языке службу ведет, половину, половина на українську. Тобто одну таку церкву у Дніпрі знаєте, чи ще знаєте? Ні, одну. Я ж біженець, я з Маріуполя приїхав. До храму точно не піду, а святкувати... У мене в планах завжди. Пасха – це дуже таке важливе свято. Справа в тому, що Господь хоче, щоб ми йшли до Нього. Тобто він тобто не обов'язково йти кудись, ми можемо в парку, там, в будь-якому місці з ним спілкуватися. Тобто, розумієте, не через там ікони чи якихось посередників, а напряму. Тобто, Ісус Христос – це посередник між нами і людьми. Тому ми спілкуємося з ним і спілкуємося з Богом. Ми почули думки вірян, настрій всіх позитивний, піднесений, попри війну, попри усі негаразди, з якими ми сьогодні стикаємося. Втім, не всі люди розуміють, до якої церкви йти, точніше, яка церква належить саме до Православної Церкви України. Як би ви прокоментували те, що почули? Скажу вам, Московський патріархат себе ніяким чином не зазначує, що в нього є відношення до Російської Православної Церкви. Тобто вони це все зараз відторгують. Але як самому вірянину відрізнити українську церкву від Московського патріархату? Тобто в українській церкві молитва завжди лунає виключно українською мовою, а в Московському патріархаті – слов'янською. Тому люди, приходячи до наших храмів, завжди звертають увагу на те, що ми завжди розуміємо, про що йде молитва. А це для людей є багато важливо, тому що навіть апостол Павло нам каже, краще 5 слів зрозумілою тобі мовою, аніж 1000 слів незрозумілою мовою. Тому ми повинні розуміти, коли людина розуміє саму молитву, то краще, ніж молитися незрозумілою мовою. І можна сказати, коли людина словами молиться зрозумілою мовою, це молиться її дух. А коли людина молиться іноземною або чужою для неї мовою, якою вона не розуміє, то молиться тільки тіло. І все ж, отче Іване, чи варто засуджувати тих людей, які, можливо, просто не мають інформації, і які звикли ходити до тієї церкви, до якої ходили роками? Кожен має свій вибір, кожен має право на свою точку зору, і кожен має свою віру. Але в нас є одна віра християнська. Християнська віра. Кожен християнин, який називає себе православним християнином, може приходити в будь-який храм. Але зараз, зважаючи на те, що відбувається в нашій українській церкві, тобто в Православній Церкві України, де ми молимося за усіх наших воїнів, де тільки Православна Церква України має право відспівувати наших українських воїнів, які поклали свою душу за волю і незалежність нашої держави. Тому ми повинні зробити, напевне, свій вибір для того, щоб скинути оце російське ярмо із своїх плечей. Бо тому що наша Православна Церква України вчить любити Бога, а церква Московського патріархату, мабуть, учить боятися Бога. І ми повинні це розуміти. Хто любить Бога, той блаженний. Тому ми робимо, напевне, свідомий вибір. І свідомий вибір, напевно, кожен українець повинен зробити для того, щоб була держава, щоб була українська церква, адже вона у нас є.
Тому ми закликаємо усіх вірян, щоб вони приходили у наші храми Православної церкви України, де звучить українська мова, де звучить українська молитва, де священники спілкуються усі українською, виключно українською мовою, де розуміють і чують своїх людей, де кожен вірянин може прийти до того чи іншого храму, там поспілкуватися із священником, і повірте, з цього храму вас ніхто ніколи не вижене, і в цьому храмі будуть вас любити такими, які люди приходять, бо до храму приходять люди з більшості до Бога звертаючись. Тобто Господь Бог хай нас усіх осіняє своїм хресним знаменням. Я думаю, люди вас почують, а я хочу нагадати номер нашої студії 068-123-4854. Ви можете долучатися до розмови, писати нам у Viber. Ковід та карантинні обмеження – проблема нікуди не зникла і залишається актуальною. І зараз ми знаємо, багато дніпрян, багато людей хворіють напередодні свята. Яких би заходів безпеки ви би радили дотримуватися? Якими будуть ваші поради? В наших храмах у місті Дніпро завжди проводяться санітарні норми. Тобто люди приходять до храму, є санітайзери, де вони можуть дезінфікувати свої руки. Тобто усі поверхні, до яких можуть доторкатися люди, все дезінфікується і проводиться постійно вологе прибирання. Тобто ми пам'ятаємо, що ковід нікуди не дівся, він іще тут. Тому ми завжди наголошуємо на цьому, що перш за все індивідуальний захист. І люди повинні завжди дбати про свою власну безпеку, як і про безпеку нашого здоров'я, так і про безпеку, яке і комендантська година, і ковід, вони ж все впливають на кожну людину. І ми завжди закликаємо оберігати перш за все себе. Богослужіння в режимі онлайн. Чи зможуть віряни, які залишилися вдома, це люди, які живуть на прифронтових територіях, де небезпечно, це наші військовослужбовці, у тому числі, які знаходяться на госпітальному лікуванні, чи зможуть вони бути присутніми на великодньому богослужінні? Можуть бути, звичайно, присутніми, можуть шукати в інтернеті пряму трансляцію, де буде очолювати божественну літургію, пасхальну святкову, блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній. Тобто буде пряма трансляція, де люди можуть доєднатися. А що ж, коли люди не можуть освятити свої пасочки? Тому, напевно, людям потрібно, якщо в них є свята водичка, взяти, якщо не мають можливості прийти і звернутися до храму, то самим покропити, і зважаючи на певну ситуацію, яка у них складається. Дуже радісна звістка Великодня, і вона звучатиме в нашій країні вже другий рік поспіль, попри війну, попри загрози ракетних ударів. І все ж свято – це позитивні емоції, це піднесення. От як налаштувати себе на такий гарний піднесений настрій, коли війна, коли вмирають люди? В теперішній час є надзвичайно важким, але кожна людина у серці носить свою добру надію і віру у нашу перемогу, і в те, що Господь же ж нам заповідає: любіть один одного, любіть Бога, і все у вас буде добре. Тому ми повинні завжди іти до Бога, ми повинні завжди упувати на Нього, і ми повинні завжди звертати свої молитви і щирі Богові, і дякуючи Богові за всі благодіяння, що Господь нам подає. Наостанок скажу, що невдовзі ми будемо усі вітатися. Христос воскрес, воскресне Україна! Отже, Іване, буквально 2 хвилинки залишається ефірного часу. У нас є 2 запитання від глядачів. Перше запитання. У мене питання до отця Івана. Чи можна освячувати Пасху в греко-католицькій церкві і читати там православні молитви? Звичайно, люди можуть звертатися і в будь-який храм. Люди можуть приходити до всіх священників, які звершують це освяту самих пасхальних кошиків.
в будь-який храм, чи це Українська Православна Церква, чи це Православна Церква України, чи це Греко-католицька церква, чи це Римо-католицька церква, люди мають право приходити будь-куди завгодно для того, щоб відвідати Бога. І ще одне запитання. Добрий вечір. Сьогодні Страсна П'ятниця. Сьогодні існує повір'я, що не можна готувати і взагалі будь-що робити. Так це чи ні? Сьогодні вам скажу, що я б не вдавався до якоїсь важкої праці. Потрібно сьогодні від цього, напевно, і утримуватися. Бо тому що сьогоднішній час Ісус Христос перебуває у гробі. І це є найскорботніший час у році церковному. І ми повинні віддати свою шану більш посиленій молитві. А будь-які буденні справи, які обов'язкові нам для кожного дня, ми можемо робити, але щось грандіозне планувати, я б цього не робив. Я дякую, отче Іване, що ви знайшли час і завітали до нашої студії. Дякую вам. Іван Гальчишак, ієрей, настоятель Свято-Духівського храму Православної Церкви України, був гостем сьогодні в нашій студії. Наостанок хочеться побажати усім світлого та тихого Великодня. Зустрінемося вже в понеділок.